Газотранспортна система України та підземні сховища газу є безпечними і зможуть виконати свої функції навіть за умови атаки на них з боку Росії. Такого висновку дійшли незалежні експерти, які змоделювали кризові сценарії стрес-тестів на випадок надзвичайних ситуацій. Як повідомили у Нафтогазі, результати перевірки вчергове підтвердили, Україна – надійний партнер у питаннях зберігання газу партнерами та транспортування блакитного палива до кордонів ЄС, що своєю чергою сприятиме енергетичній безпеці українців та надходженню коштів у державний бюджет. Ми отримали підтвердження надійності забезпечення безперебійної роботи іноземних компаній з українськими ПСГ. Незалежна технічна оцінка будь-якого процесу завжди є необхідністю. Це підтверджує, що наші процеси відповідають міжнародним стандартам, що само по собі вже є гарантією послуг, які ми надаємо.